Southern trees, bearing strange fruit, blood on the leaves and blood at the roots. З району, де виходять на 15 хвилин погрітися, повертаються через 15 діб ловимі. Де за здоров'я бухають так часто, що мали бути би безсмертними сотні пацанів. Де в церкві на сповіді попи викликають ментів. Буян биче замучений, забіганий, синці під фарами на півхарі. Зато прийди і глянь, як я підпалюю, валюю в кожне слово, руки каші, брачу. 26 червня, клуб Бархот має бути гарячим. На 5-й передачі фігачу по своєму маршруту. Запрошую всіх, хто зі мною, всіх своїх суто. Кожен, хто в плеєрі ганяв по кругу мої МП3. Руки до гори, брат, руки до гори. Ми по-любому качнемо, я вірю. Ці бетонні блоки сірі, вагони метро і душні приміщення. Буян биче, життя в режимі самознищення. Ми пробиваємо собі шлях, кожен свій власний. Так хочеться глянуть назад і сказати класно. Я гляну назад, коли вийду на сцену 26-го і побачу тебе там. І передам самий братський привіт всім пацанам. Так мало часу залишається жити між періодами впахування, щоби бути ситим. Музика дає нам силу жити, встати, коли впав. Цій музиці для тебе я шматок себе подарував. 26 червня, клуб Бархот, ти, Буян биче і наш хіп-хоп. 26 червня, клуб Бархот, ти, Буян биче і наш хіп-хоп. 26 червня, клуб Бархот, ти, Буян биче і наш хіп-хоп. 26 червня, клуб Бархот, ти, Буян биче і наш хіп-хоп.